компот. Це одяг, вироблений за європейськими екостандартами. Максимум натуральних тканин – це найрозумніший вибір. А ще фрау спеціалізується на посадці одягу по будь-якій жіночій фігурі. Будь справжньою жінкою. Дбай про стиль та природу. Будь фрау. Трускавець. Торговий центр Куб. Другий поверх. Її ти знаєш здалеку. До фрау. Фрау. У рекламі все одно, чи є люди, чи нема. Але зараз на звук пропаде. По звуку. Навчився виключати. Скоро річниця пам'яті Голодомору. Ой, з цього боку весни теж одно віконечко горить.
А такий порожній-припорожній парк. 8 годині вечора. На відео зірок не видно. Так, видно зорі. На відео не видно.